Безпека, комфорт та доступність. У Франківську розповіли, які об'єкти планують робити у 2021 році. Мова йде про світлофори, вулиці та кільцевий рух. У ногу з часом. Саме за таким принципом втілюватимуть життя проєкти у 2021 році, розповів заступник міського голови Івано-Франківська Михайло Смушак. У планах відремонтувати кілька вулиць. Ремонти вулиці і вулиця Автоломачівська. В минулому році виконано значний обсяг робіт і по мережах, і по власне повлаштуванню нижнього шару. В цьому році маємо влаштувати верхній шар асфальтобетону. Єдине, що ми зараз цей проект перепроектовуємо. І у проєкті ми бачили, були і заїзні кишені, були додатково і розворотне кільце. Ми замовили вже коректуру для того, щоб продовжити саму вулицю. Ще один проєкт, який є у нас, це є вулиця Крушельницької. Зараз вона виглядає з таким чином. Це фактично 100 метрів вулички. От є проєкт цієї вулиці. Є проєкт цієї вулиці. Ну, вона, в принципі, має бути продовженням вулиці Лесі Українки. Ось таким чином вона би мала виглядати. Сьогодні воно у нас є якось отак, поки що. Я сподіваюся, що все-таки десь ми буде можливість в цьому році профінансувати ці роботи. На замітку водіям. У Франківську запровадять нові схеми організації руху. Це є перехрестя вулиць Незалежності Угорницька, Мекетинецька. Зараз цей проект в поліції на погодженні, і я дуже сподіваюся, що ми, власне кажучи, вже його таким чином виконаємо. Ми нічого тут не змінюємо, тільки завдяки розмітці ми робимо додаткові смуги. Тобто ми тепер буде там не 4-смугова вулиця, фактично, а 5-смугова на перехресті. І відповідно ті люди, які повертають, вони не будуть блокувати рух, і відповідно це забезпечить кращий і швидший проїзд і автомобілів. І так само ми робимо виділену смугу для громадського транспорту. Те, що є дуже важливо, щоб тому, що кожного ранку ми бачимо, що зі сторони Тисманиці дуже великі є затори. У планах облаштувати більше 10 нових острівців безпеки, здійснити роботи на кільцях, встановити та відрегулювати декілька світлофорів, а також облаштувати 2 пересадкові вузли біля автостанції 4 та кільця Бандери Коновальця. Вулиці Євгена Коновальця ми загалом зробили нову схему організації дорожнього руху, направду під реконструкцію, але ми її адаптували під власне існуючий стан покриття дорожнього. Ось, і що ми тут робимо? Перший важливий момент – це є виїзд з вулиці з Чукалівки, виїзд і вулиці з Василишина. Там є, був напроєктований світлофорний об'єкт, але ми зараз замовили його коректуру. Вулиця Велика Євгена Коновальця – ще один об'єкт, який світлофорний об'єкт, який ми дуже бажано зробити, це є виїзд з онкодиспансеру, тому що там є дуже насичений рух, і плюс там виїжджає автобус комунального підприємства нашого «Електроавтотранс», і ну, фактично дуже-дуже їм складно виїхати. Окрім ремонту доріг, комунальники облаштовуватимуть міжбудинкові проїзди. Кілька проєктів робитимуть і на міському озері. Зокрема, встановлять поліуретанове покриття на біговій доріжці, облаштують огородження, покриття на центральному пірсі та оглядових майданчиках.